Це школа колегіум патріарха Йосифа Сліпого у Тернополі. Тут навчався Тарас Слободян. В класі, де він вчився, зараз навчаються першокласники. Їх вчить Віра Машталер. Вона каже, Тараса знала з його дитинства. Тараса Слободяна я знала з дитинства, тому що мої діти дружили, мій син і він. Вони родилися різницею 2 тижні, і вони все життя були разом і дружили. Це був надзвичайно хороша дитина, був хороший хлопчик. Він був завжди чесний, справедливий такий, завжди був за справедливість, дуже відстоював це. Гарно вчився, закінчив школу з золотою медаллю. Заступниця директорки школи Світлана Куцькі разом з вчителькою Тетяною Заверухою проводять урок гідності. На ньому вчителі розказують про героїв Небесної Сотні, згадують і про Тараса Слободяна. Учні пишуть про події з історії України. Щоб ми краще пам'ятали своїх людей, які нас захистили, щоб ми тут жили мирно і щасливо. На фасаді школи в 2016-му разом зі спілкою військових священників встановили пам'ятну дошку про Тараса Слободяна, розповіла Світлана Куцькір. Але ми пам'ятаємо, знаємо, на прикладі Тараса Слободяна намагаємося вчити дітей саме любити свою батьківщину і робити все для того, щоб нам всім стало краще жити. 7 вересня 2017-го біля центру Євростудії економічного університету теж відкрили пам'ятну дошку. На факультеті міжнародного бізнесу та менеджменту цього закладу навчався і згодом працював Тарас. В Київ він поїхав влітку 2013-го на роботу, каже його матір. Ну а там Майдан, та їх, знаєте, кожен більше, якщо буде там, тим більше люди з усієї України їхали, а буде там і не піти на Майдан, це неможливо. Зв'язок з Тарасом батьки втратили в грудні, розповідає Марія Слободян. Каже, 10 грудня 2013-го ще вітала його з 31-м днем народження. Знайшли Тараса без кисті руки на Сумщині. Марія Слободян каже, його катували. Ми не знаємо, коли він загинув. Не знаємо, бо він дзвонив рідко, але дзвонив, і ми його вітали. Він перервався з ним зв'язок, і нам знайшли його, нам аж подзвонили 1 березня з Сум. Я той день пам'ятаю, як ми їхали в цю машину, я вдала трубку. Марія Слободян розповіла, на могилу сина на Миколинецькому кладовищі приходить через день. Допомагав він мені завжди всьому. Чуйний такий, добрий, я не знаю, справедливий був. Він дуже відчував ту несправедливість, ту нещирість. Не знаю, ніколи я не думала, що він так скоро мені загинув. Хтось каже, час лікує, нічого не лікує, абсолютно. Воно стає ще гірше, ще важче. Я тільки прошу одне, щоб та наша держава, і всім того бажаю, щоб наша держава таке дійсно залишилася незалежно, щоб таки нарешті почала розвиватися, щоб нам дуже таке, щоб вам добре жилося молодим. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.